Все, ми повертаємося до прямого ефіру, і, як бачите, наш експериментальний столик вже готовий. Отже, так. Що, власне, зараз відбувається? Знову ж таки, в тому самому TikTok-у так, набирає популярності тренд. Там люди за допомогою розігрітої праски позбувається чорнил у зошиті. Ну, звісно, ми ж були б не ми, якби не перевірили цю історію. От зараз ви бачите оригінал, так, цей хлопчина, який нас нам показував і експерименти з трояндами. У нас, до речі, не вийшло, а глядачі пишуть, що в них вийшло пофарбувати так. Білу троянду за допомогою харчової фарби, так? Ну, в нас не вийшло. Окей, так? Зараз перевіримо. Що у нас є? У нас є зошит. Це тут якась математика, так? Розігріта праска, щоб ви розуміли. Так же перевіряють, так? Ну, я не знаю. Я вже пальцем перевірила, так? Все нормально. І робимо, як і на відео. Починаємо прасувати. Мені здається, що ми закріплюємо цю... Поки що розгладжується сторіночка. Але ж це кульковою ручкою писано. Можливо, так. Мова йде про класичні чорнила? Дивіться, якраз таки це зошит старезний, тобто він був розписаний давним-давно просто звичайною кульковою ручкою, і праска тут не діє. Секрет у тому, що блогери-тіктокери використовують спеціальну ручку-стирачку. Вона продається насправді зараз чи не в кожному канцелярському магазині і має гумку на кінці, яка власне цю ручку стирає зі сторінок. Але ці ж чорнила зникають або мають зникати під дією гарячої праски. Перевіримо? Давай. Слухай, я таку ручку, до речі, не бачила. Заходь в канцелярський магазин і знайдеш. Запитай моїх дітей, вони тобі покажуть. Ось тут ми це, власне, розписали цією ручкою, це працює! Це працює! Подивіться! Воно все одразу зникає. Чиста сторінка. Все. Просто нова, чиста сторінка. Подивіться. Вау! Все, нічого нема. Це чудо. Чудо ручки-стирачки. Так треба було ручку цю принести, щоб люди подивилися, як ця ручка. А покажіть цю ручку. А де ручка? Є така ручка? Я хочу подивитися. Воно просто в усьому зошиті все стерло. Там просто написано було на двох сторінках. А це ж той зошит, в якому ти писала рецепт. Так, і рецепт Юрія Коврижа все немає. Вже рецепту немає, нічого немає. Так, я зараз подивлюся на цю ручку. А ну давайте ще щось напишемо. Ми швиденько зітремо. А глядачі хай вгадають, що ми написали. Ось ця так, ручка. Ну-ка. Давай, пиши. Пишу. Іра. Так. Плюс тім. Так. Плюс ру. Ру. Ся. Равно. Шо? Равно шо? Шо? Зараз побачимо. Вибачте, ми написали і починаємо нагрівати. І знову нічого нема! Ну вийшов, ну у нас трояндою не вийшов експеримент, а з чорнилами вийшов. Тому що ми все правильно зробили, друзі.